dobry, cześć. Dzień dobry, cześć, mamo. Hej. Nina, pochodzisz z Ukrainy. Co sprowadziło cię do Polski? Na pewno dawno chcieliśmy spróbować takiego doświadczenia, mieszkać w innym kraju, w obcym kraju, jak to ludzie robią, jak to im udaje siebie dać radę. От, і завжди з захватом бачувам на такі люди. І здецидувалися з родином, вже єстешми готові, і нас ще виштовхало трошечки з краю нашого, ну, політична ситуація, яка там зараз є, нестети. Польща дає більше можливостей. Для себе, для своїх дітей, але не порваємо зв'язку з своїм краєм, з Україною. Маємо там родини, родичів. Ну і але хочемо мати таке досвідчення, як то нам все уда. Як довго мешкаєте вже в Польщі? От вересня. Недовго родина приєдналась до мене. Я тут вже рік, майже рік. А родина приєдналася, мож, з дітком від вересня, то єстешми тут півроку, напевне, бенже півроку. Як довго займаєшся грумінгом? Направди, заводово, то не так довго, напевне, вже, може бути, 4 роки. Але перше досвідчення мала з своїм псем, то було вже давно, і тоді ніхто не вважав, що то є грумінг, то є просто було пілігнація сеттера і тилі. От, але по ксьонцькам, як там треба шиє, голіч, люб, навіть не голіч, тоді дегажувками тільки то робила, ну, і так трошечки. Але якось то ми маємо бізнес в Україні з пов'язаним з артикулами, зоартикулами, склепи зоологічні, то клієнти підштовхнули, щоб де обчинити піска. І так прийшло той помисл, що можу то припомнити, як то робила з своїм піском. І так воно пішло потроху. Чи грумінг в Польщі, а на Україні різніше? Трохи різніше, так. Трохи різніше. Вважам, що в Україні є дуже сильна школа від початку. Дуже активна іде, конкуренція дуже сильна є. І зараз то бачу, що приїхала до Польщі, і тут то іде так, то, що я бачила у себе. Але, ну не знаю, може рік-два вчесній, направді. Але тут дуже дуже хентних дівчин, які хочуть тнуть ліпше, пінкніше, щоб робити то артистичне, щоб то був не тільки стриження піска, як то обчинати, скручити шерсть, тилі, пазури, а щоб зробити щось пінкнего з таким подейщем артистичним до того заводу. От, дуже семінаріумів, дуже можливості навчитися чимось новому, удосконалити свої техніки, ну, дуже дуже. В Україні вже така фала чогось нового, креативного була, і люди вже призвичайні, власничі призвичайні, що піс може бути пофарбований, може бути там щось витінанки якісь, може ходити в убранки, і ніхто того не зауважить, що то дивно, що то буде смішно або якось. От, тут зараз бачу, що теж іде така тенденція, і то дуже добре, бо, ну, дуже люди трактують піска, направду, як своє дитятко. Ну, і нічого в тому злого нема, бо то пісня тебе коха милостю та, яка є, ну, як то чиста, не за що. А де вчилася завод укру? Училася в Києві в дуже добрій школі грумінгу Mary Groom School. Дуже
jestem zadowolona, że obrałam same ten szkołę. Вот. Teraz takie czasy, kiedy nawet za nieduże pieniądze albo za darmo można dowiedzieć się czegoś nowego, bardzo dobrego w swoim zawodu, tylko trzeba mieć chęć i internet jest dla wszystkich. Dużo uważam swoim nauczycielem też pierwszym można mówić jeszcze Annę Bardyszewu, którą znalazłam filmiki w internecie i to było wow, to było dla mnie jak to no pierwsze doświadczenie, wszystko co robiłam od początku, to patrzyłam, jak to robi Anna Bardyszewa na tych filmikach i to kopiowałam. Wtedy znalazłam już i TV groomingowy z Włoch, który wykładają dużo filmików, które można kupić i też patrzeć i uczyć się. No w taki sposób, kiedy ja почалам заводово займаватися тим. Я дуже люблю, коли чоловік щось робить за пінянзи і робить то фахово, і робить то, щоб якось була висока. І для того не могла обчинати псів, вже беронь пінянзи від клієнтів, і то робить так, аби як. Dlatego dużo wszyscy, cały wolny czas, na pewno od początku patrzyłam, co można. Od ranku do wieczora moja rodzina była zdziwowana, że mama tyle lat spokojnie żyliśmy, nikt, a teraz mama tylko patrzy YouTube'a, tylko patrzy filmiki pro psów, psy, co, gdzie, jak tam, anatomia i tak dalej. Ale myślę, że to dobre, bo lubię, kiedy klienci przychodzą i odbierają psów i to ich reakcja, kiedy takie wow, że pies piękny, jest zachwycony, to nic nie odczuwasz, nie, że jest też zmęczonym za dzień. To taka satysfakcja, że energia wraca do ciebie i lecisz do domu szczęśliwy, naprawdę. Przychodzi pani z pieskiem do salonu? Mam 4 sztuki, więc jestem tutaj pewnie 4 razy do roku, ponieważ wszystkie moje pieski obcina pani Nina. Jakiej rasy są to pieski? Mam Yorkie, mam Maltipu, które dzisiaj przyszło do pani Niny i Hawańczyka. Hawańczyk był pierwszy raz i zachowywała się super. Skąd dowiedziała się pani o salonie Best Groom? Z internetu. Na stronach Facebooka pani Nina często się ogłaszają, są piękne zdjęcia. Zawsze widać jej pracę. Dziękuję za rozmowę. Jak długo w Polsce prowadzisz swój salon? Od września. W Polsce jest coraz większa konkurencja, nie martwi cię to? A ja lubię konkurencję. Nie martwię. Lubię konkurencję, bo konkurencja to... No, wszystkim wiadomo, że kiedy konkurencja, to wygraje jakość. No i tyle. Tak to sprejmuje i no i tak. W salonie oprócz strzyżenia i trymowania prowadzisz nietypowe usługi. Powiesz nam jakie? No wycinanki na szerście robię. Lubię robić coś takiego
mam nadzieję, że pięknego, ale ja mam takie zdanie, że ten kreatywny grooming musi być dostosowany do realnego życia, żeby na co dzień ono nie, no, było normalne miało normalny wygląd. Ten piesek nie wyglądał tam dinozaurem w ogóle, a jakimś takim, a wyglądał pieskiem z czymś tam, jakimś detalem takim pięknym. От. Щось не дуже взорки, не квяти. Розрізняв такий грумінг креативний для конкурсів. Ну, то є таке артистичне уж там фарбування і все, то там по два дні роблять грумери моделі свої. А якісь, щось, якісь техніки від того можна долучити до щоденного грумінгу і вім, як то зробити. Szybko tam za 5 minut coś do na piesku zrobić wycinanko lub farbowanie to szybko i to cieszy właściciela, to farbowanie często robię nie agresywnymi kraskami, nie żeby nie nastało, a na kredkami, żeby to na tydzień, tak. Do kąpieli. Jesteś samoukiem, czy doszkalasz się gdzieś w tym kierunku? Doszkolam się, patrzę na pracę, czytam forumy, czytam seminarium, brałam seminarium po kreatywnym groomingu u Almy Raune. No i mam swoje pomysły, mam swoje fantazje, mam swoje zdanie, jak to musi wyglądać, żeby to nie było za dużo. Żeby było tak, troszeczkę na codziennie pasowało. Ноги до кубечка, так? Так. От. Можна поливати з гури, з бутельки. Мам бутельки, але я пишу там кубечок. Вигодніше. Вигодніше, так. І не страшного, що тут є брудна, ну, вода, для... але всі ці чотири ноги, лапи можемо умити в одному кількості шампуню. Мам такий шампунь дуже активний, який дає ради навіть, ну от, єдна ілощі, всі ці лапи, дуже є, як промитими. Ніна, що то є і до чого то служить? То є таке ноу-хау, яке я подгляділа у інших грумерів, і я дуже задоволена з того. То є такий ренчничок до вичискання води з пса. Але кожен грумер може то застосовувати. Всі це подобається, всі це мають самоходи. І то є такий ренчничок для самоходу, для спшантання в самоході, так? Але він дуже-дуже добре на себе витягує води. І не мусите зараз мати дуже ренчників звиклих, так? Бо мам зараз малий локал і не мам місця, де їх сушити, попросту. А зараз мам вирішено ще один проблем, щоб не було запаху по тих мокрих ренчниках. А цей малий самоходовий ренчничок, такий до втирання. Дуже легко попрати по кожному псу, він швидко сохне. Ну і все окей. То таке дуже добрий помисл на витирання пса. Так, ну от, є мокрий. От, та всіка вода, яка з пса дотарла до ренчника.
Wyciskamy tę wodę, no i możemy jeszcze raz. I tak do tyle, jak pies stanie majże suchym. Wiesz, co mamy w tej chwili? Jaką scenę? Wiem. Mamy make-off. Nina musi odpisać najpierw. Mhm.